Пані та панове, шановні мери Сполучених Штатів Америки, я вдячний можливості звернутися до вас сьогодні. Сполучені Штати стали справжнім лідером міжнародної підтримки України. Це і оборонна підтримка, і фінансова, і політична. І вона базується на щирому зв'язку між усіма народами, які однаково цінують свободу. На тому, що ми, українці та американці, однаково розуміємо небезпеку тиранії. Світ бачив різні тиранії у різні часи під різними прапорами. І всіх їх об'єднує те, що вони зневажають права і свободи звичайних людей. Тирани не визнають права і свободи місцевого самоврядування. І зазвичай саме вільні люди у містах, які обирають все ж таки свободу, ставлять крапку в історії тиранів. І щоб поставити таку крапку, потрібно не дозволяти тиранам користуватись зв'язками з вільним світом, будь-якими зв'язками. Ви ж знаєте, що десятки американських міст зберігають так зване побратимство з містами Російської Федерації. Чикаго і Москва, Джексонвіль і Мурманськ, Сан-Дієго, Владивосток, Олбані і Тула. Що дають вам ці зв'язки? Мабуть, нічого. А ось Росії вони дають можливість говорити. Говорити, що вона навіть після початку такої війни не ізольована. Кожен із вас бачить, як воює російська армія та що вона робить із мирними містами України. Її жорстокість не відрізняється від тираній попередніх часів. Маріуполь – це було портове місто, місто-промисловий центр, 500 000 населення. Росія його просто знищила. Там немає нічого, окрім руїн. Так само, як і з містом Волноваха і десятками інших міст, які російська армія спалює. Спалює щоденно, спалює бомбами, ракетами, артилерією. Тільки уявіть, за час з 24 лютого Росія застосувала проти України майже 2500 різних ракет. Абсолютна більшість з них по містам, по міській інфраструктурі. І одні з найбільш смертоносних російських ракет розроблені і виробляються в Єкатеринбурзі, який, до речі, досі побратим для міста Сан-Хосе. Впевнений, багато хто із вас бачив і чув, що російські солдати зробили в нашому місті Буча. Масові вбивства, катування людей, тіла убитих місцевих лежали просто на вулицях, поки російські солдати залишились у місті. Однієї з тих бригад Росії, які зробили все це проти наших людей в Бучі, була бригада з Хабаровського краю Росії. І столиця цього регіону – місто Хабаровськ. Досі побратим американського Портленду. Для чого? Залишаю вам це запитання. Зараз, щоб відновити нормальне життя в Бучі та в бучанській громаді, треба відбудувати майже 2000 будівель. Ви як ніхто інший розумієте, що це означає для будь-якого міста, коли зруйновані чи пошкоджені бойовими ракетами, бойовими діями 2000 будинків. Це звичайні житлові будинки, це звичайні школи, спортивні об'єкти, це медичні установи. А загалом в Україні від 24 лютого під російську окупацію потрапили 3620 населених пунктів і великі міста, і маленькі містечка. В кожному з них є руйнування. Значна кількість з них просто непридатна для цивілізованого життя. Ось таку реальність принесла Росія. Коли у містах немає зв'язку, немає електрики, немає просто води, коли бомби і ракети можуть знищити будь-яку будівлю, навіть дитячий садочок або університет, коли усе місто може бути просто спалене. Але я вірю, що Україна зможе захистити свободу, і тиранія неодмінно програє. Люди знову зможуть мирно і безпечно жити в українських містах. І щоб це сталося швидше, ми запланували амбітний проєкт відбудови України після цієї війни. Я запрошую вас, ваші міста, ваші компанії, ваш бізнес і спеціалістів
взяти участь у реалізації цього проєкту. Ви також можете стати саме тими людьми, хто обирає захист свободи і цим ставить крапку в історії тиранії. Завдяки лідерству Сполучених Штатів і підтримці усіх наших партнерів, українська сміливість отримує необхідну зброю, щоб воювати за свободу. Але потрібно також продемонструвати економічну перевагу вільного світу. Тому ми вже пропонуємо нашим партнерам долучитись до відбудови України. Взяти шефство над містом, над регіоном чи галуззю, які були зруйновані російськими ударами, і відбудувати їх з найсучаснішими технологіями. Це може бути найбільший економічний проєкт нашого часу, який посилить і Україну, і кожну країну, і кожну компанію, які братимуть участь в післявоєнній відбудові. Ви можете долучитись до реалізації цього великого проєкту. Це обов'язково означатиме економічне зростання, інновації та нові соціальні можливості як для нашої держави, так і для ваших міст. Пані та панове, початок щорічної конференції мерів Сполучених Штатів цьогоріч прийшовся на сотий день повномасштабної війни Росії проти України. У вашому порядку денному багато питань, які стосуються внутрішнього життя вашої держави, ваших міст і громад. Але пам'ятайте, повномасштабна війна у Європі та дестабілізація світових ринків, які сталися з провини Росії, напряму відображаються на житті кожного народу і усіх міст вільного світу. Тому закликайте тиснути на Росію ще більше. Не допомагайте їй виправдовувати себе. Не зберігайте зв'язки з нею. І прошу, будь ласка, не дозволяйте тим, хто став вбивцями, називати вас своїми побратимами. Допомагайте Україні, допомагайте ще більше, беріть участь у відбудові наших міст, наших громад, які звільнені від окупантів. Дуже дякую всім вам за увагу. Слава Україні!